Богослужіння проводить єпископ Тернопільсько-Зборівський Теодор Мартинюк. Дуже важливо є, щоб святкуючи такі дати, і рівно ж святкуючи їх не тільки в церковному колі, але й на державному рівні, щоб не стільки звертати уваги на те, ким був митрополит Андрій і що він зробив, скільки більше варто звернути уваги на те, що ми можемо зробити, щоб продовжити великі справи Мойсея українського народу. Вшанувати пам'ять митрополита Андрія Шептицького прийшов тернополянин Іван Вінь. Андрій Шептицький – це не тільки один із стовпів греко-католицької церкви, а для мене це один із стовпів української нації. І мені подобається вислів Андрія Шептицького не потоком шумних і галасливих фраз, а тихою невтомною працею «Любіть Україну». На Тернопільщині 2020 оголосили роком вшанування пам'яті Андрія Шептицького, розповів заступник голови облдержадміністрації Віктор Устенко. Розроблено ряд заходів. В першу чергу це просвітницькі заходи, це будуть навчальні просвітницькі навчальні заходи в школах, це будуть в бібліотеках спеціальні тематичні виставки, це будуть в концертного такого характеру в закладах культури. Під час богослужіння священики прочитали молитву Андрія Шептицького. А з твоєю поміччю одержати вічну небесну батьківщину. Любов Гадомська, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.